Слухатки нове, хлопці, доручитися зібрали це. Так, на годинку поміняється, за пів години поміняється хтось раз. Ти що робив перший окремо розкладення? Ви в ефірі? Подарунок від хлопців. Марк. Так, Марк. Другої серії. Це в ефірі? Давно? Доброго дня, шановні друзі. Доброго. Розпочинається наш дуже сильний, потужний марафон, який буде тривати 7 годин. Це перші хвилини нашого марафону. Ми ще не змучені, ми ще тверезі. А будемо п'яні завдяки вам, тому що нас дуже багато сюрпризів. За якусь певну суму ми починаємо пити в кадрі. І це, до речі, той випадок, коли чоловік каже, що буде тривати 7 годин, і так воно й буде. А ви знаєте, чому у вас сьогодні марафон пройде весь 7 годин? Тому що Володя сьогодні не п'є. Я маю... А що це значить сьогодні? Якби Володя, в принципі, не п'є, і я вважаю, що всім треба зараз займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Я підтримую тебе. Ти підтримуєш, як ніхто. От видріщі, не розумієш. Не розумієш, я хочу сказати, товариство, вітаю вас на YouTube-каналі Stand Up Battle Club. Сьогодні в нас є великий 7-годинний стрім, де ми понабирали всіх наших друзів і просто людям, яким не похуй на нас, тому що у нас є благодійна мета підтримати, нам всіх треба ваша підтримка, товариство. Як ніколи. Як ніколи, можливо, навіть як і ніколи потім, хоча час покаже. Сталося так, що коли ми їхали в тур, в нас трошечки пішла по пизді техніка. І для того, щоб ми поновили наші стратегічні технічні запаси, аби відстрілювати якісно на стрімах, збирати кошти для ЗСУ і робити благородну справу в якості україномовного контенту на Ютубі. Дякую, Володимир. Чекай, він вас на відсотку? Можливо, і так є. Саме для цього ми сьогодні зібрались тут і покликали багато людей, які ви, в принципі, знаєте. І сьогодні будуть хлопці зі Snap Battle, дівчата з Язва Channel. І буде сьогодні 7 годин стріму, 7 гостей, правила ми пояснимо по ходу. Ну і нам треба, головна мета – це 86600, нам треба, я поясню, що. Така маленька штучка, яка називається відеомікшер, вона дозволяє робити операторами дуже чудесні речі. А ще нам треба об'єктив, який ми беремо в оренду постійно. Воно вже, щось так велика сума накупилася тої оренди. Нам треба свій, нарешті мати свій. І ще нам треба мікрофон, тому що в нас є вже два таких досить великих YouTube-канали, а ще будуть відкриватися нові, і треба мікрофон. У вас є 4 мікрофони, але треба один хороший. Хоча би. Але я правильно розумію, хлопці, якщо буде ось ця сума, ми ж все рівно не зупинимося. Так, по-перше, ми ніколи не зупинимося, тому що ми українці. Угу. Треба усвідомити. Це дуже добре. А по-друге, ми жадні. І скупі. Ну, все, що зверху йде на підтримку захисників. Так, у нас є мета зібрати на наші технічні потреби 86600 до 18.00. І я хотів би втрутитися і сказати, дивіться, можливо, комусь з вас здасться, що мета доволі меркантильна, щоб зібрати на техніку для хлопців. Але я вам скажу, що це, знову ж таки, наголошую, наскільки це важливо, через те, що хлопці будуть розширятися, відкривати нові YouTube-канали, не тільки Stand-Up Battle Club, не тільки інші сателіти-канали, а будуть відкривати нові, для того, щоб акумулювати кошти, акумулювати україномовну патріотичну аудиторію і в кінці кінців розвивати YouTube-канал, бо, Дана, якщо ти зараз не матюкнешся, це буде дуже сухо звучати. Звучить ахуєнний тост, так, чесно. Тому дивіться, друзі, ось ця сума – це дуже добре, але якщо ми її подвоїмо, буде супер. Так, все, що вище 86600, це всі решта кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Тому чекаємо на ваші донати сьогодні в цій студії. Так, є дуже наші прекрасні друзі. Я вважаю їх друзями, як вони мене вважають, я не знаю. Валентин Сергійчук, хороший мій землячок з Рівненщини. І Жогло Володимир, теж тут, і теж мій земляк. Давайте, хто є в цьому? Теж Рівненщини. До речі, Валентин також мій земляк, тому що ми з Млинова обоє, до речі. О! В якійсь мірі і я є. Тут, по суті, твій земляк. Правда, Вадим Тимко? Ну, всі ми українці. Троскавця Богдан Вахман. Троскавець – це ж місто-побратим Львова. І любого міста. Масачусетса, Детройта і подекують, що Колорадо. А слухай, можливо. Я себе трошки більш почуваю галичанином, якщо чесно, ніж... А відколи це сталося? Я відчуваю це. Я тобі скажу, коли. Є ще один галичанин, про кого не варто забувати, це Вадим Ковалик. Вадим Ковалик. Так, всім привіт, я сьогодні на донатах, не хвилюйтеся, все нормально. Вадим, не хвилюйтеся, я відповідальний.
Так коли ти відчув, що ти більше галичан? Я скажу тобі, я скажу. Мені культура почала більш подобатися. Їсти голубці. Я думаю, що не так. Я думаю, що я себе теж відчув галичаном колись, так само, як ти приїхав з Рівненщини. Як тільки ти приїжджаєш на цю святу землю і заробляєш перші гроші, ти галичанин. Я хотів це сказати, але тому що це грубо буде звучати. Ну так я це про тебе сказав, нормально. Мені дуже смішно, що знаєш, коли почав любити культуру, їсти голубці. Отака галицька культура. Розумієш, пройшло сім фраз пройшло, що він, блядь, зразу на хавку перейшов. До речі, так, і було б логічно задати квадрат суші. Так, в нас є наші друзі. Точно на відсоток. В нас є наші друзі, наші прекрасні постачальники провіанту для нашого колективу. Завдяки їм ми є ситі, щасливі. Завдяки їм я сижу не агресивний, а задоволений і усміхнений. Завдяки їм. Квадрат. Суші, піца, Львів. Слухай, класно звучить. До речі, манчішка. Дякую. Це дякуємо, звичайно, квадрат суші, але... звичайно, дякуємо. Але що? Класна назва ресторану, завдяки їм. Дуже класно. Я хотів колись відкрити... Перегукується з бо-їм, так. Але, ну, так. Але інакше. Але звучить смачніше. А я колись хотів відкрити ресторан, і знаєш, що хотів його назвати? Ну, коли відчув себе галичанином, приїхав. Так. Я хотів відкрити ресторан, ми з Володією гуляли колись по Львову, я кажу, слухай, немає де поїсти вінтажної їжі. Ну, вінтажна це я називаю бульба і відбивна. Це вінтажна їжа. Вінтажна їжа, тому що все-таки... Мені найстрашно уявити, який тебе вінтажний одяг. Весь, що на мені. І ми гуляли, я кажу, слухай, я відкрию колись ресторан у Львові. Він каже, як назвеш? Кажу, срала, мазала, ліпила. І буде воно все так, ну, за склом, будуть старші жіночки і будуть, ну, готувати. Але будуть мазати. Слухай, але не можна. Я бачу по ваших очах, що добре, що я не поліз в ресторацію, так? У мене просто, знаєш, моя просто буйна сексуальна фантазія, уявляю собі, ну, жіночок таких, галичанок, вже за 65. Які відчули себе галичанками. Які відчули себе галичанками, які вже, ну, так... обмазуються себе так от гарно, знаєш, одна одну трохи там натирають чимось. Так є такі заклади у Львові вже. Є. Рафінат, Малевич. Але там той, там нічого не ліпили. Там нічого не ліпили, але часом, коли спускаєшся в підвал в рафінат, таке відчуття, що є щось від назви. Ну, тепло настає. Тепло настає. Коли туди спускаєш. Десь в районі уретри. А я хотів також відкрити ресторан, і це логічно. Угу. Я хотів відкрити ресторан тільки для власних потреб, і я би його... Назвати його кухня. Ні, я би його, знаєте, як назвав? Я впевнений, що ця ідея просто колосальна для Львова, тому що у Львові ж, ну, важливе шоу, вау-ефект. Вау-ефект. У Львові всі ресторани розкішні, дивовижні, важко подачі здивати. Незрівняні, їжа, гімно, але, ну, в кайф. Все важливе, вау-ефект. Гастрономічний оргазм. Ну, насправді, я людина, яка розуміється на їжі, і я вам серйозно скажу, що добре поїсти, добре, смачно поїсти, як Валя каже, вінтажної їжі, це треба добре пошукати. В Тернополі є. Дуже. Наприклад, дуже добре. Ну, це Озерна. Близень, це близенько від Львова. Озерна. Ну, Озерна. Яка, 57-ма їздить. дуже важливо. Я би назвав кафе, знаєш як, фак-кафе. Фак-кафе? Офігенно. Фак-кафе. Або якщо ти не заплачеш, то виїбуть. Фак-кафе. І там, якщо ти не даєш чаєві, то офіціант може, от такий статутний документ, і там, якщо ти не даєш чаєві, офіціант може тебе офіційно послати нахуй, наприклад. Прикольно. А це прикольно. Колись був заклад в самому центрі Львова. Ну, там була вивіска магазину, але ти туди заходиш, там був заклад в підвалі. І ми не знали, там якийсь день був день хама. І ми прийшли, і я кажу, можна, будь ласка, офіціанта? Офіціант здалеку кричить, каже, заїбав. І я думаю, цікаво. Я приходжу, він каже, типу, ну, меню, я починаю вибирати. Те-те-те-те-те, він каже, ніхуя, будеш їсти то, що я принесу. Ну це, ти сприймнявся, якщо прикольно. Але прикольно, це прикольно. День хама. Це... Але вони про тебе не кажуть. А тебе не проінформували про те, що день хама? Ні, не інформували, в тому був прикол. Коли ти вже хотів битися, тоді казали. А тобі якийсь момент сподобався, такий воу. Я просто, в цьому фак-кафе можна було би придумати, от зараз навіть разом, ми могли б посидіти, ми могли б придумати зараз дуже багато всяких таких... Меню? Позицій меню, наприклад, дохуя борщу, 800 грам, знаєш, там, наприклад, або... Це що, блядь, відбивна і там 74 грами. Ось така от маленька пізюлька. Це що, блядь, відбивна? Або чуєш, емоційно щось таке. Або попробуй, доїж, сука. Це там. Просто, блядь, голонка свинячка. І в дужках пише дідова тареля, блядь. На компанію, щоб пообсралися. Хлопці.
Хлопці, є певна інформація. Вадим, ми дуже хочемо почути. Дивіться, у нас є декілька донатів, але котрі нам задонатили до цього ефіру, вони всі підуть нашим захисникам. Влад задонатив 1000 гривень і написав на потреби ЗСУ. Якого числа? 16 липня, Влад. Та влада знає, коли він нам гроші скидав, чи ні? Молодець, Влад. Так, на потреби ЗСУ та на підтримку контакту. Контенту. Чи контакту, хуй його знає. Контексту. Чи букв. Маша на потреби контракту. Контракту. Маша задонатила нам 200 гривень, також 16 липня, дякуємо їй. Анонім нам задонатив 100 гривень 19 липня, дякуємо йому. І Влад задонатив нам 10 тисяч гривень і написав на потреби ЗСУ гарного і продуктивного стріму. Це ще було з того стріму, так, це дуже дякую. 21 липня Влад задонатив. 10 тисяч ще йдуть на потреби Збройним силам України. Дякуємо Владу, дякуємо всім, хто підтримують нас. Незважаючи на те, що у нас в даний момент, наприклад, не було стрімів, кожен ваш донат дуже важливий, дякуємо вам. А зараз ми збираємо кошти, як вказує вища адміністративна ланка, просить нагадувати час від часу. Сьогодні у нас є такий технічно-благодійний стрім. Сьогодні у нас 7 годин стріму, 7 гостей, всі міняються, всі 8 гостей буде, якщо, в принципі, порахувати їх двох, як різних людей. А так не рахують вже навіть батьки. І дружини. Ну, це вже трошки інша історія буде. Сьогодні на стрім ми збираємо гроші на техніку для наших стрімів, щоб покращити якість трансляції, які ви дивитеся, щоб... Щоб ви отримали якісний контент, щоб ваше око милувалося, а не було замиленим. Щоб ми не орендували техніку, бо що сумарно оренда виходить дорожче, ніж її покупка. Надіюсь, з вашою підтримкою ми зможемо все це зробити. І в нас, коли ми були в турі, якщо ви житель Полтави, Дніпра, Харкова, можливо, чи Краматорська або Києва, ви знаєте, що ми були в турі з культурною обороною, і через певні технічні нюанси в нас по пизді пішов відеомікшер. Він там, на горі. Зламався, і нам треба, так, нам його треба. Нам треба його... Багато працювали, поламали техніку. Так, там... Там... Ні, там світло щось класило. Там було дуже багато, був так. Перепад напруги. Так, так, було так. Під 300 вольт і згорів... В Києві трошки вища електрика. Так, трохи напруга в Києві. Я би теж, якби він впав, я б на нього наступив хуй. Неоднозначно звучить фраза, там вища напруга. Нас мета є до 18.00 зібрати 86600 на техніку. Є об'єктив, який нам потрібно купити, бо... Ми постійно його беремо в оренду, товариство. Ну, бо давайте дивись суб'єктивно. Так, і на мікрофончики нам хороші. Все, що ми зберемо більше, ніж 86600, йде на потреби Збройних сил України. Дякую вам, що ви з нами і що ви нам донатите. А ще в нас за 1000 гривень? Та що ми робимо за 1000 гривень? Я не знаю, що ми робимо за 1000 гривень. А, правила розкажемо. Але дивіться, в нас є червоний маркер, якщо ми по ходу щось згадаємо, ми допишемо. Так, ну за 10 тисяч ми починаємо відкривати алкогольні напої, я так вважаю. Так? І через 30 хвилин закінчуємо стрім. Якщо ти так вважаєш, то тоді добре. 10 тисяч. Зауважте, не я був ініціатором цього. У мене взагалі складається враження, коли я дивлюся на Вадима Дзюнька, що це... Бляха, не хочу слово пробіж. Жогло. Ні, не кажи. Ні, це не пробіж, я жартую. Це Вадим мій великий друг, ми з Рівненщини. Ми з самого дитинства з тобою. Самого дитинства з Рівненщини. Вадим ще подарунок. Ти пам'ятаєш, як ви на випускному це разом сиділи? Я пам'ятаю, як я прийшов до нього на випускний. Я його вів. Ні, Вадим, мене таке враження, от подивись на нього. Це от жоха 10 років тому. Вадим, є, ну дивись, ти через 10 років. Мені, до речі... Успішний, молодий, рижобородий. Успішний молодий! Без окулярів, бо зробиш корекцію. Чекай, а тебе з зором все ок? В мене з зором все прекрасно. Це єдина відмінність між нами глобальна. Але чого ти смієшся? Ти ж успішний. Я успішний. Це дуже якась така суб'єктивна штука. Що значить бути успішним? Я не знаю. Тебе все є. Якщо тебе порівнюють з Дзюньком, це вже успішно. Це, по-перше, це найперший такий... А тобі кажуть, коли тебе бачать, Дзюнько, ну тебе рознесло. Ні, мені дуже смішно, бо в мене є брат рідний, він старший. Так, да, це смішно. І мені завжди кажуть, що там твій малий. Мені кажуть, що там твій малий. Вони всі думають, що він молодший, бо він худший. Вони худший, трошки. Так, він худший. Іван. Так, він худший, він молодше виглядає, тому що він не курить і не п'є, як я. Ні, що ж він просто КВН не грав. Може бути. А КВН дуже повнить. Проблема в тому, що він грав в КВН. КВН дуже повнить і дуже біднить, коли ти в нього граєш.
Воно б'є мені, по, мені здається, б'є по воно б'є по кишені батькам. Мені здається, що Юлія Тимошенко, коли говорить про зубожіння, в неї перед очима ну, така рівненська ліга КВН. Вона, коли говорить про зубожіння, в неї та мініатюра, яку вирізали, блядь. А ви замітили, що вона вже, слава Богу, не говорить і закрили морду? До речі, а мені дивно. Я вважаю, що от якщо вже вилізла Вітренко, а ви звернули. Вітренко я не бачив. Я думаю, що вона вмерла, чесно. Мені прикольно. Не думав, чи хотів. А як вилізла? Може, вона дорогу переходила в магазин, блядь, вилізла. Там десь на телебаченні якісь інтерв'ю дає комусь. Уявляєш, наскільки був пробіл в ефірі? Наскільки вже взагалі нічого не було, щоб там же ж був ще Кіт Пес, там ще є відеокасета Кіт Пес. Ні, вони Вітренко влупили. Був реклама чи Вітренко? Легендарна конотопська відьма. Та це просто щось незрозуміле. І я в шоці був, і думаю, бляха, Вітренко вилізла. Ну, Юля, Юлія Володимирівна, ну пройобуй. А ще Наталя Королевська є. Наталя Королевська ще є. Ще є? Так. А замітили Вітренко, коли... Боже, Вітренко. Тимошенко запутався в цих відомих жінках. Легендарних успішних. Так. Тимошенко, коли от там перший місяць війни, вона її щось питали, вона виходила на ці включення. От чесно, от просто питають там про фронт щось. І те саме можна запитати про погоду. Один хуй. Каже, людина просто говорить з проясненнями. Да. Шквальний вітер. Але як емоційно, як емоційно. Мені здається, що їй треба піарника Арестовича, щоб він час від часу їй казав, через 15 днів ти станеш президентом. Ну, або її піарника. Ну, розумієте, що її віра в її політичну силу така сильна, як моя непохитна віра в перемогу української нації. А що ти кажеш, її закрили, їбало щось? Було таке? Чи ти прям просто говориш, що вона вже перестала говорити? Ну, все, вона вже... Ні, я не можу стверджувати, типу, що я знаю, але, ну, замітив. Ну, тобто, вона була, її стало менше, набагато. Її не то, що стало, її просто катастрофічно. У мене, слухайте, я відчуваю обурення, блядь, в моєму житті стало менше цукру, бо я сів на дієту, ага. Мучного і Тимошенко. Це піздець, це піздець. Зараз я тебе винесу взагалі. Ну... Де смішко, блядь? Йобана голова, все, блядь, тепер мені... Я хочу на ніч смішка. Він наш гость сьогодні... Я хочу вночі прознати, смішко, початок смішка. Смішко їсть цукерки Гордона, пташине молоко. Він сьогодні наш восьмий гість, Смішко. Восьмий гість, невидимий гість. Смішко, він же ж з секретних служб, спецслужб. Да, він може присутній бути тут, між іншим. Можливо, я це, Смішко. Тільки що пройшов кастинг на ролі Джокера. В тому, що він, знаєш, ну, ви перші гості на стрімі. От якби я сіляю, ви були, якби ви в 10-й годині прийшли, що ви створилися. Просто би анарія. Можливо, я це Смішко і всі так. Так і є. Так і є, це Смішко, клас. Чекай, Богдан, може ще буде таке, що ми і 10-й прийдемо, якщо Смішко не прийде. Я не здивуюся, знаєш, коротше, реально в 10-й годині вже нікого з нашої тусовки немає, тільки 4 гості сидять такі. А клас, коли закінчується стрім, от ми поговорили от на самому початку. Ми, знаєте, як то закинули вудку? Так. Ми поговорили, і в кінці вже все, всі розійшлися, вимикається світло, і тут Юлія Володимирівна заходить. Бля, як би то було драматично. Да, це було... Або вона так заходить і каже, і починає збирати техніку. Все пропало. Або хоче, гаситься світло, але стрім ще не завершується. І Смішко такий з-під столу вилазить і такий... Або гаситься світло, і так, знаєш, камера опускається під стіл, а там гаситься Тимошенко і Смішко. Прям гаситься. Слухайте, хлопці. А вас же ж дивиться, ну, молодь. Дуже багато. Дуже багато. А чому ви про Тимошенко говорите? Середня аудиторія це 25-35 років. Вони знають, так я знаю. Ну так, але ну вони напевно сидять. Ну 21 хіж дивиться вас. Можливо, навіть хтось, кому є вік, наприклад, 14 років. Теж я думаю, що якась малолетка заскочила. Хто такий, блядь, Смішко? Ну дивися, Смішко. Просто мені його ж балотували на посаду президента України. Дуже. Блядь, його в житті так побалотували. Погодься, погодься. Його балотували і наїбали. Що, прізвище Смішко вообще не президентське. Смішко, блядь, як коріш. Ну по факту, по його факту. Його балотували чуєш, і не вибалотували. Знаєш, як обідно, що Зеленський більше Смішко, ніж Смішко. Ну, і було б добре, якби Смішко був такий Зеленський. Знаєш, Ковалик, Вадимчик, Маленький, чи є донати якісь? Богданчик Маленький, є донати, але я можу забути, ти запам'ятай, швидше нахер за все. Нахер ти там сидиш, ти можеш забути, біля комп'ютера, тебе все пишеш. Ну, хлопці, вам потім це треба буде про До речі, Максим Кривець тільки що показав сраку, тільки що. Так, отже, 10 фанатів Жогла, 100 гривень, дякуємо. Власник... Я дякую, що ви зі мною завжди.
Власник кафе ККФФ. 500 гривень і повідомлення «Русні пізда». Галицький збаражанин, 200 гривень і повідомлення «Хорошого марафону, швидкого збору, слава Україні». Героям слава! Данило задонатив нам 100 гривень, дякуємо йому. Чернівці 201 гривню нам задонатили. Молодці. Всі чернівці. Дякую, чернівці. Ну, до речі, культурна оборона прямує в Тернопіль. Не спіши. Прямує в Тернопіль. От так от. Культурна оборона прямує в Тернопіль. Так, чернівці, щоб ви знали. Найкращий анонс. Зараз повідомляють чоловікам. Чернівці забрали. Насправді. Чернівці забрали 203 гривень. Чернівці забрали 200 гривень і Придністров'я. І чернівці написали в коментарях, чекаємо в гості. Ми будемо обов'язково з культурною обороною у вас, просто вийшла... Накладка. Накладка. Буде Тернопіль. Нічого страшного. Ні, але... Тернопіль – це накладка, це бонус. Ні, Тернопіль, коротше, мало бути... Диви, як вони зараз договорюються. Я скажу, ні, не в Тернопіль, у нас є неймовірно... Скажи, чернівці, ми обов'язково приїдемо, але для цього нам треба так, техніка. Чекай, дай я поясню. У нас є надзвичайно розумна аудиторія, яка зараз не зрозуміє. У нас 30-го числа мали бути чернівці, 31-го – Тернопіль. Але результат який? Через те, що у нас немає техніки. Так. Так. Ніхуя у нас взагалі не буде, блядь. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Якого рівня інтелект має бути в аудиторії, щоб от зрозуміти все, що тільки що сказав Боді? Ну, дивися, це ж мають бути люди, які читають на рівні ультразвуку. Коротше, справа в тому, що чернівці, оскільки я ніколи не був у вашому місці, я обов'язково приїду до вас сам, але обов'язково з культурною обороною і з Максимом Кравцем, тому що те, що Максим Кравець зробить у вас в Чернівцях, це для розйоби. Ти ніколи не був в Чернівцях? Ніколи не був в Чернівцях. А як ти думаєш в Чернівцях? Як ти думаєш? Я думаю, ти це... ніколи не був в Чернівцях? Ти що, не знаєш, на небі тільки розповідно в Чернівцях. Я дуже хотів би, я думаю, що це є неймовірно красиве. Пофантазуй, які Чернівці? Я думаю, що ти йдеш, так. Угу. Все кругом, спадщина ЮНЕСКО. Так. А чого ти такий йдеш по Чернівцях? Поїбало, або мене ж трохи в поїзді заліпило. Я був в Чернівцях, ти так ніхуя далеко не пройдеш. До речі, але Чернівці мені дуже подобається тим, що це катастрофічно рельєфне місто, що я маю так. Там угу. є круті угу. підйомі, схили. Так, Трускавці. Тому я Чернівцями їжджу. Я теж не люблю тільки за це, що там отак, а все решта там приємно. Але там дуже гарно, там неймовірний парк, неймовірний літній театр. Все круто, крім дорів. Незрівнянні готелі, їжа, яка, до речі, Чернівці, я вважаю одну з гастростолиць. Блядь, ти в натурі, ну, це Дзюнько через 10 років, це по-любому. Що би не казав все одно в кінці, хлопці. Жогло туристичний магніт міста Чернівці. При тому, що реально Чернівці трошки розширюються, поки Жогло тут. Я амбасадор жировиська в Чернівці. Хлопці, так. Отже, питання. Хлопці. Що таке 1000 гривень? 1000 гривень. Так, хлопці. Так, хай розкаже правила, то на що я кричав. То не кричи, будь ласка, ми ще раз зробимо красиво. Вадим, а що означає 1000 гривень? Ми пояснюємо правила сьогоднішньої гри. Пояснює хто? Давай, кричи. Пояснює Вадим. Смішко. Я розкажу все, що я знаю. Ми з кожними гостями сьогодні будемо розігрувати певні призи. З вами це буде Марка. Все решта, гості приносять якісь свої призи. Мені цікаво, що Джозефіна Джексон принесе, якщо чесно, що вона сьогодні буде розігрувати. А ще на одній з сум ми будемо їсти сухпайки. Ізраїльський і український. Супер. Так, тому... Український кращий. Так, да, до речі, це і військові. Також так казали. Яка взагалі мета гри нашої сьогоднішньої, так би мовити, через кожних півгодини, що еквівалентно 30 хвилинам, все вірно, до речі, так і є, так це і перевірна інформація. Пояснив аудиторії. Так, хтось один з нас, тобто саме з учасників YouTube-каналу Stand-Up Battle, буде мінятися. Вибувати. А, вибувати, я думав, мінятися на очах. Смішко. І ви можете надати імунітет одному з своїх улюблених коміків, які сидять за цим столом, але в тому випадку вже після години ефіру, бо в даний момент, коли пройде 30 хвилин, це буде через скільки хвилин? Так, після 16:00 ми пишемо Максим цю гру. Максим Кравець залітає в кадр, та, або за бізнесмена, або за бізнесмахнича. Ми проведемо таку надзвичайно складну інтелектуальну гру, як чувачі. Або за бізнесмена, або за бізнесмахнича. Молодець, веде. А ти знаєш, де ліва ручка, де права? За бізнесмена. А тому що там де серце. Ми з Вадимом це одне ціле. Звісно, це просто не дав, що мені договорити, так буває.
Чесно, я дивлюся, як батько пояснює правила, якби він пояснював правила боксу, позабувались би нахрен. Просто би били. Короче, і за певну кількість донатів... Чому за... один другому ногою по яйцях вдарив, він каже, я просто ще не встиг. За хороший донат, який буде озвучено, ви зможете повернути улюбленого коміка за цей стіл. Дякую, що ви не вислухали, зважаючи на те, що... Тобі заважали всякі потвори, всякі... смердячі, бородаті, рудобороді. Смішко. І смішко. Зараз Вадим Ковалик читає донати, йому слово. Вадим. Так, отже, чернівці нам задонатили гроші і, крім цього, написали коментар. Так. Так. Чернівці написали коментар, чекаємо в гості. Так це вже було, Вадим. Тю, так це ж було вже. Я це точно читав. Ти йому читав? Дав слово. Ні, дав ви ж придумали собі. Дай йому нове слово, нові слова кажи. Вадим, на твій слово на букву Г. Вадим, на нові слова. Іспанський сутумилу. Задонатив нам 200 гривень і написав: «Вадим, курва, нахуя ти так набухався на стрімі підпільного стендапу? Ти розумів, що ти мелиш? Ти потім дивився, що з того вийшло?» До речі, я не дивився. Вадим, ти п'єш? Ну, почав на стрімі. Коли відчув себе галичанином, так? Мені сподобалася культура. До речі, маю певний сором через то. Я правила не дуже знав. Я подумав, що там просто треба балакати. Виявляється, в них там структура була якась. А я напився і пізнів там. І, до речі, там ви кажете, що я стяв. Я не стяв на тому стрімі. Я був в туалетній кімнаті, так, але я не стяв. Раз і назавжди закриємо це питання. Я вже потім стяв. Але дякую тим, кому це сподобалось. Я не знаю, що відбулося, але мені дуже сподобалось. Вися, був стрім підпільного стендапу. Так. Там Загайкевич, Дірская і хлопці, і я був. І мене запросили туди. Я напився, я святкував день народження подруги своєї дуже красивої. Дуже хороший, красивий. Красива сексуальна подруга в мене є. І я святкував її день народження. І я чесно... А ти любиш святкувати день народження сексуальних подруг, так? Це був 90-й стрім. І мені Загайкевич в день пише: «Давай сьогодні в ефірі, типу, вип'єм, ти не проти, якщо ми будемо пити?» Я кажу, то я вже бухий, якщо чесно. Вадим, Вадим. Ну, на жаль, не красиво в кадрі пити, п'яним бути, я це усвідомлюю. Але ми сьогодні повторимо це більше ніколи. Після 10 тисяч, так. Тисяч. І ще раз хочу перепросити, комусь там неетично це виглядало. Ну, я там, звичайно, не блював і не стяв, нагадую. Одночасно. Але... Ти собі дуже великі планки ставиш, якщо чесно. Між іншим, є питання від нашої дорогої редакції. Ми слухаємо високий замок. Скажіть, будь ласка, Володимир Жохло, це правда, що Свят Загайкевич – це улюблений комік Владдя? Це абсолютно правда, абсолютно. Він передивився всі його виступи, всі фільми. Він цитує жарти Загайкевича на кожній п'янці. Владзо каже, аж зараз, він випиває чарку, каже, а зараз хвилинка згадати про Загайкевича. Хвилинка Загайкевича, і пішли цитати. Тих дві. Дуже любить. Поважає. Ну, наприклад. Яку-то? Та я не можу. Ну, це треба оригінал. Треба, щоб Ладзо, щоб так ідеально передати Загайкевича. Ладзо спускається. Загайкевич, є ж своя манера. Він же ж артист. Ви сидите, п'єте Instagram, і Ладзо такий, спускаюся якось в метро. О, якраз це. Якраз цей жарт. Завжди цитує Владзю. Загайкевич – улюблений комік Володимира Ковцуна, якого називають Владзя. Так. І він вважає, що от є рівні коміків, до прикладу, там Луї Сі Кей, Даріо Брієн, Вадим Дзюнько трошки вище. Вадим Дзюнько, і вже аж от тут Джордж Карлінг. Чуть вище, Джордж Карлінг і... Загайкевич. Ну, тому що це називається як кумир. Кумир. Для Владзі Загайкевич – це кумир. Кумис. Він все життя хотів такого. Він все життя хотів стати як Загайкевич і не зміг. І не зміг в силу чого? Можливо, не зможе. В силу своєї маргінальності. В силу неспроможності писати таку якість. В силу неспроможності так розйобувати щоразу одним і тим самим матеріалом. Тому що це геній. Ну, є от геній і Загайкевич. От Моцарт і Загайкевич. Я вважаю хвилинку Загайкевича закритою, блядь. Краще вже не буде. Якби тут був Владзю, ви б почули оде. Ми б не чули Владзю, ми б чули цитати Загайкевича. Ви б чули цитати Загайкевича, але в інтерпретації янгольського співу.
Так, Валик. Отже, до донати. Ага, також хочу сказати те, що забувся сказати, що... що, що ми дякуємо гроші від... що ми дякуємо від 100 гривень, зачитуємо коментар від 200 гривень, але вдячні за кожен ваший донат. І за кожен ваш лайк та коментар під цією трансляцією. Дякую вам. І, звичайно, вам. Якщо раптом ще хтось не підписався на всі ресурси в мережі Stand-up Battle Club, це обов'язково треба зробити негайно. Так, Instagram, Telegram. Так, і Instagram кожного з вас. Знайдіть Джогла. Так, все, коротше, читай, і, Валик, що ти мені Кетя задонатила нам 100 гривень, дякуємо. Андрій задонатив також 100 гривень, дякуємо йому. Сміх Кошового також нам задонатив 100 гривень, дякуємо. Максим Крижановський, 100 гривень на картку Монобанку, дякуємо. І також 500 гривень донату на Монобанк, але підписано кіт і такий котик на аватарці. Ну, здається, це Загайкевич. Так, кіт і котик на аватарці. Вадим, що там ще є? Оскільки у нас зараз є два претенденти на приз від гостей, про котрий ви зараз розповісте. Звичайно, що це є Марка, Руський воєнний корабль, все, це є друга серія. Друга серія. І це є два одинакових донати по сумі, тому в пріоритеті той донат, котрий скільки був першим. Скільки ми зараз коштів на даний момент зібрали? А, скільки ми зібрали коштів? А зараз я тобі скажу, Богдан. А запитайся ще разочок, щоб я тобі зразу відповів. А скільки коштів ми зібрали, Вадим Ковалик? Близько 2100 гривень. І 600 гривень. А я разом з Монобанком. Правила ми вже закрили. Тисячу ми... Закрили, так. Ну. Перша тисячка пішла. Все, давай. Так. На чувачі, хто з нас іде? Зараз хтось з нас, або я, або Вадим Дзюнько, покине цей стіл. І вже дом... зараз? Прям? Вже зараз. Я сідаю на донати, я вас не покидаю. Батько. Мені приємно, а я запрошую з тобою. На це крісло. Сюди не йде. Блять. Ну, а він туди не пройде. Не можна туди. І тим часом, поки Богдан Вахнич йде, ваш прихильник задонатив нам 1000 гривень і написав «Допомога! Слава Україні!» Героям слава! Слава. Так, Максим Кривець залітає. Мій улюблений комік. Чекай, це Максим Кривець, ви з ним знайомі, ми так? Ми знайомі з Максим знайомі. Кривцем. Не дуже добре, але знайомі. Ми пересікалися, ми бачилися декілька разів. До речі, я без трусиків. До речі, ми бачилися з ним, коли він хрестив мою дитину. Я був в тому самому, так. А я не бачив, тому що мене не покликали. А чо? Бо не Валік знаю. Не дуже любить Преображенську церкву. Він більше церкву Юра, він так, більше так. Домініканський собор. А як ми з вами виглядаємо? Ми всі дорослі заможні мужики, правильно? З надмірною вагою. Так. До речі, зараз... І амбіціями. Еволюція набору ваги. Еволюція набору ваги. А там смерть. На цей білий телефон. Чорний вахнеш білий. Я думаю, на чувачі ти мені його проїбав. Чекайте, пройшов час дати попити смішку. Смішко. Ми відгодовуємо. Там Ігор Смішко. Маленький Смішко. Максим, ти як? Ти що? Я класно. Маленький. А чого ти без трусків? Бо я був на полігоні, і потім помився, і не було трусків запасних. Він був фак-кафе. У нас були ідеї. У нас були ідеї, як називати... Блоуджоб. Фак-кафе був як... Блоуджоб — це називалось би лате. Мені здається так. Без молока. Навпаки, ну як. Або кава по-ірландськи, блоуджоб. У мене була дуже гарна ідея, мені здається. А ну, так, блоуджоб. Відкрити абсолютно домашнє кафе, абсолютно домашнє, щоб там були коврики, люди, як заходили, розувалися. А їда буде? Їжу приносять старші жіночки на кшталт бабусь. Приносять і заставляють стоять над тобою, щоб ти доїв все до кінця. Вадік, то що тобі бабка мені мілфа? Мені дуже подобається та от ідея через те, що там би приносили тобі, ну, якщо би ти випивав алкоголь, чарки у вигляді рибок. Ну, так, офігенно. Ні, і взагалі пити там не дуже можна, вони би кричали, ти всю горілку... Вони вже казали би, досить, вже досить! Всю горілку не вип'єш. І вже коли би приходив якийсь піковий момент, може комусь кави, хто буде каву? І ти б додому ніколи не йшов сам, тому що ззаду тебе пхали, йди, блядь, напився додому, з таксі. Я допомагав би стола скручувати назад, ставити. І обов'язково, якщо би ти випивав зайво, хтось мала бути така людина, щоб тебе такого штурхали під столом. Ні, хоче не випивав би зайво, а можна мені 150 грам горілки? Я не знаю, чому я це згадав. Коротше, я позавчора зламав чоловіку мозок.
Я їду з племінницею, катаюсь на велосипедах, іде, ну, випивши чоловік. Млинова вимикає до мене: о, привіт кращим людям, зупинись, зупинись. Ми зупиняємося, до нього вітається, він каже: як справи? Я кажу: нормально. Він каже: а на лічному? А на лічному? І я кажу: не зрозумів. І він на племінницю мою. Я кажу: ей, ш, тормози, то племінниця. І я бачу, що в нього було стільки, він хотів стільки сказати і не зміг. Ну, знаєш, людина собі, ага, вже накрутила, а тут що? Племінниця. Так. А племінниця виглядає молодо, так? Так. І сім. А. Ні, її насправді... Я тільки що зрозумів, що я не в тій компанії про племінницю, що вам сказав. Кожен з нас трошки племінник. Кожен з нас? Ти напиваєшся на стрімах. Куди мені такий зять, блядь? Ну, але... Кожен з нас трошки племінник. Це наступний фільм Девіда Лінчу. Ні, а то скільки племінниці реально років? 15. Ну, трошки мало, дійсно. Трошки мало? А тобі скільки років? Мені, грубо кажучи, 24 роки. А тонко кажучи, 14. 14. На тонко 14, а грубо кажучи... Грубо кажучи, ввечері, блядь, 32. Але дивися, які от штуки бувають, коли от людину собі накрутили і говорить: а у вас було таке? От в мене був один раз в житті такий факап, Марта, якщо ти дивишся, вибач. Якось в мене був такий факап, модне слово. Або як каже... Курйоз! Курйоз, або як би сказала моя мама, лайфхак. У мене була така ситуація, коли я дівчині зустрів з дівчиною, ми давно її не бачились, і я в неї запитав, ну, на якому місяці, а вона сказала: я не вагітна. Це кончено? То не факап? Я кончена хуна. І причому, подивись на мене, це ще би хто питав, хто би, блядь, знаєш, робив акцент на животику, блядь. Знаєте, подиви, що... робив акцент на животику, щось йому не сподобалося, ти ж подиви, а в мене цицьки в той момент більше, як в неї, ну курва. Він, до речі, прикол. Після того так, ну, травмувався, що коли його дружина була вагітна, він типу до 9 місяця не замічав. Ні, він так травмувався, що він потім підходив до Валіка і питався: як на лічному? Як на лічному? Підгорба. Мужики, який для вас вік ідеальний? От ви скучаєте за якимось періодом твого життя? Ну, наприклад, я знаю, що от Максимові зараз 63, але от він почуває себе на 67. От, ну, йому мені подобалось 19 років. 19 років тобі чиїх? Подобалось? Моїх 19. Мені. Я собі згадую, що було непогано. А чого тобі, чим тобі подобалось? Худіший набагато, якийсь енергійніший. Так це виправляється. Більша тяга до життя. Ти якщо в цю сторону підеш, то, ну, піздець. Ти якщо в ту підеш, то нормально. Туди, до Вахнича ближче. Більша тяга до життя, але ти більше десь... Ні, типу, більше щось хотілося, знаєш, я лежав, зараз почав лежати трошки. Мене почалось таке, що я люблю просто лягти. Вадим, дивися, це супер. Ти почав, ти купив диван, ти чого досяг. Це гроші в твоєму житті, вони тебе лінять. В 19 років ти не маєш нічого. Взагалі нічого. Ти не маєш нічого, в тебе завдання. Кофта! Секонд! А якщо нова? Нова немає, секонд. Нова на секунд. Нова нема. Це було, ти мав не жагу до життя. Виживати. Ти мав намір вижити. А зараз ти маєш жагу до життя. Диван, кофта. Лежиш. Такий тупо на чилі. Лежиш, собі накрився кофтою. Це не зовсім правда. Прикольно, любий вік прикольно. Ти коли вже його проживаєш, потім розумієш, правда, Максим, що любий час було прикольно. Дуже, а зараз до обіду ще піздець. Максим, єдине, що хотів уточнити, за Андропова було як? Так, дивися, за Андропова. Я не за Андропова голосував. Тоді взагалі ніхто не голосував. Не, до речі, до 30, якщо було запитати різко, так, скільки мені років там вночі, скільки тобі років, я 25 сказав. Такий вік. До 30, а от після 30 взагалі перестав рахувати. Мене питають: Валік, тобі 32-33, я на дружину дивлюсь. Помагай, бля. Помагай, скільки. Я гуманітарій. Я гуманітарій, я геоморфолог. Чому вони мене питають цифри? Я знаю каміння. Мені 42 азимута. Ви плакали на свій день народження хоч раз? Я так. Да. Бля, мені коли рахунок принесли, я... Ні, я плакав 20 років, а це вже така цифра. А ти ще був в кофті, считай? А чого, ніхто не прийшов, блядь? Ні, мене... А було замовлено 7 дарунів. Накрив, блядь. Ні, голубці. Галичани, голубці. Ні, а ще прийшов ведучий, каже: Вадим, як на лічному. Навпаки, до хрена прийшло, не знав, що їм, ну, що давати людям. Що давати. 20 років, це де? Біля пам'ятника Тудору, блядь, чи ти в ресторані? Ні, я святкував в Славську. Славську. А, я пам'ятаю, ти мене не запросив, тварина. Так, так, так. Тому от пам'ятай туди народження. Як так в 20 років святкувати в Славську? Як так взагалі мати можливість туди доїхати, блядь? В смислі? Хлопці, ви не знаєте, як йде кора дуба з майонезом? Знаєш, як я 20 років святкував? Мама сказала: Валік, з днем народження, в кінець, блядь. Ні, мама сказала: до речі, в тебе вчора був день народження. Ні, з днем народження, все, блядь. Насправді я тебе наїбав. Да.
Ти терези, ну. Ні, просто в мене завжди днюха це щось таке особливе, де я маю можливість зібрати всіх друзів. Любиш нюху? Бо привід, є привід зібрати людей, а в мене класні друзі. Мені Тим, я знаю тебе, ти п'єш без приводу. Нащо тобі дивитися? Дивися, насправді днюха, то ж ми, получається, святкуємо на ближньому смерті, теоретично. Ну, чисто, логічно. Ну, в твоєму випадку так. Просто... А ви що, куди? Я ще ні, я ще не перейшов руку. Марвел? Я прочитав одного чоловіка в Фейсбуці кілька днів тому, Анатолій Піх. Він, йому 39 років було, він написав, давайте не будемо казати років, а рівень. Я перейшов на 39-й рівень, це звучить прикольно. Круто. Прикольно? Хлопці, да. Візьми собі на зброєння. Тоді в мене 40... Які рівні у нас є потреби. О, Максим. Тому, що треба... Тоді в мене 42-й левел. Рівні. Ну дивися, в нас є 6600, це ціна мікрофона, який нам дуже потрібен для наших наступних проєктів. 6600. Тому давай бабло. Але конкретно, що ми маємо робити за цю суму, я ще не поняв, якщо чесно. Ти зрозумієш все, просто розкажи взагалі. Що ми збираємо? Да, друзі, хто до нас навіщо ми збираємо донати? Так. Серйознішим трошки. Так, до нас сьогодні приєдналися. Хто до нас, якщо приєднався, хочу вам озвучити дуже важливу інформацію. Сьогодні ми збираємо кошти на власну підтримку, на підтримку нашого продакшену, я так хочу назвати, продакшн. Тим народженням. Так. Нам треба мікрофон, як ви бачите, об'єктив, який ми беремо в оренду. Ну і найголовніше, це така трошки дорога штука, відеомікшер. Це такий пиздатий продакшн, якому треба. Так. Мікрофон. Вадим, коли вже є продакшн, оце є. Ну, власне, коли ще, є, це люди називаються... Там ще буде зазорчик між 86600 і 87500, це дзюньку на сорочку будеш. Та, ось. Йому гарно футбол. У мене є сорочки, що ти мелеш? Є сорочки, ти хоче мікшер? Мікшер. Ну, от дивіться, от вони пишуть назви цих от предметів, які нам треба. Друзі, помагайте, робіть, допомагайте. Все, що буде більше, ніж 86600, ми відправляємо нашим захисникам. А я нагадаю, що підтримати донатами можна в описі під трансляції посилання на сайт на TUA і картки Приватбанк, Монобанк та PayPal. Розкажи, може вже хтось прислав? Ну, нема сильно ще. Ну, такого багато. Є один гарний донат, такий. Рабство, 200 гривень, і написав. Чекав, поки зміниться перший комік, щоб запропонувати донаторам давати постійний імунітет одному з перших двох коміків, що він просидів весь стрім без перерв. О ні. Прикольна гра. Дивися, рабство. Дякую тобі за 200 гривень, але не треба було чекати, поки я з'їбуся зі стріму, тому що мене так легко не позбавишся. Дякую. А чи ж, а тебе є спазмалгон чи нема? Є ще. Мені треба спазмалгон. Вже голова тобі почала колоти. Пульсує? Напруга. Напруга пішла. Енергія. Вам не болить нічого? Ні. Взагалі не болить. Дивно, три дорослих мужика, болячки в мене, блін. Що це? О, Копацил. Можна пити? Копацил. Іди пий, бо впадеш зараз в обморок. Копацил можна пити? А передайте, будь ласка, Вадиму Копацил. Ні, реально? Дивіться, реально. Копацил додасть тобі сил. А в нас сьогодні, ну, що, якісь такі... Поки Вадим п'є, таблетку, тому що його болить голова. Я хочу сказати, що наша головна ціль – це відеомікшер, оскільки нам потрібен новий відеомікшер. А моя головна ціль – сім'ю мати. Через те, що старий згорів, коли ми були в турі, і зараз ми використовуємо орендований відеомікшер. Але новий, на який ми збираємо, він дозволить знімати і робити стріми на ще більших кількість камер, ніж скажи йому, що копацил треба розжувати. Треба розжувати копацил? Так. І запити треба ромом. Але перед тим його треба витягнути. Ну розжуй, воно не подіє, швидше подіє. Тобі ще... Я коли таблетки пив вже, що ти вони... Я ніколи херні не раджу, блядь. Вадим, ти реально зараз робиш херню. Валік, до речі, ніколи херні не радить, а одного разу своєму другові порадив від ячменю намазати по віку милом. Хазяйським, натерти. А в мене один кум, не Володя. Інший. Коли в нього були, перепрошую, на ягодичках вовчі губи. На ягодичках вовчі губи! Знаєте того, коли на тер? Коли натер дупу. Знаєш, що він зробив? Натер шоколадним маслом. І ліг во всій красоті на ліжко і казав, будь ласка, на 40 хвилин не турбувати. А це дуже велика поширена проблема, то що ти кажеш, вовчі губи. Далбайбізм, блядь, ото, що? Оце є натирання, є, до речі, оце є проблема. Треба якісні труси. Тому я без трусиків. Я знаю, але хлопці, і хто не здивить. Я знаю, блядь, тому треба якісні. Я згадав про болячки, я колись прийшов купувати свічки, ну, в дупу, в аптеку. За здраві. Вперше, бо в мене були не ці, як вони називаються? Воскові. Ні, як оця штука? Не вовчі губки, а гемор, блядь. Дуже сильно болів, блядь. Я прийшов в аптеку і стою... А я думав, ти скажеш, дика сливочка. Ні, гемор. Виноград, ні. Чекай, а ти коли б чихав болотко... Ні, я коли б чихав болотко... Ай, блядь!
я прийшов, це вперше, я купував свічки, і я стою і думаю, бляха, муха, якби то так, ну, нормально, все, я налаштувався, підходжу. Ну, мені там. І так за мною людей 5, і я так налаштувався, підходжу, стою, і пані каже, боже, які люди до нас прийшли, ми вас дивимося, що вам, я кажу, лейкопластир. А дивіться. Лейкопластир. Ну, я стою, вона каже, ой, які люди, Валентин, що вам? А я кажу, лейкопластир, блядь. Купив лейкопластир і пішов в іншу аптеку, що все, блядь. В аптеку, де немає людей. Аптека 44 на вулиці. Не варто стидатися, ну, не варто. Не варто стидатися, тому що це природа, фізіологія. Треба приймати себе таким, як ти. Я перепрошую. Я перепрошую. Ми нікому не мішаємо. А ну, вийшли з класу. Вас або, багато ми або всім, всім розповіли, що ви про геморой. Валіка. Це важливі речі. А яку болячку ви боїтеся? А чому ти вирішив ну, вести стрім в формі якогось їбанутого інтерв'ю? Вас... А яку ви боїтеся? Ви плакали на свій день народження? Що я за плакав, бо він я такий плакав. Є. Ви знаєте, як я з ним познайомився? Перший раз бачу людину в житті, блядь. Він після лейкопластера з тобою, він ще б так пішов. Так. Я так люблю, мені реально цікаво, це ж не то, що, блядь, йобнути. Знаєте, як він зі мною знайомився? Він пішов, каже, ти теж з Рівного, брата? Маєш лейкопластер? Каже, я тебе бачу в течені, брата. Я скажу, знаєш, якої я хвороби боюся? Будь-якої зараз. Тому що це, ну... Ви ж розумієте, ми всі розуміємо, які зараз ситуації. І оце лікування, оце, знаєш, в мене маленька дитина, мені хочеться бути в тонусі. Мені не так, що дуже любить з хати виходити. Чого ти вже слухайте, чекає? Хлопці, не говоріть про мене в моїй присутності, добре? Про мене в третій особі. Ну добре, а ти яку буляку боїшся? А я оце розкажу. Ячмінь. Не ячмінь. Ну і їда, і лікарство. Щось таке, дякую. Щоб... Ну придумай на ходу. Зараз скажу. Зараз. Коклюш! Ні. Давай я тобі підкину. Тобі нашу. Давай я тобі підкину. Грай хвороби. Давай, хвороби. Коклюш. Грай. Ши. Ши. Ши я билить. Давай, тобі на ти. Ши я билить? На що, на ти? Да. Тиск високий. Тиск високий. На що? Тиск. Мені на ї? Ну. Геморой. Йоморо. Ні, чекай. На ї. Йоб твою мать, як спина були. Мені на ти. Тромб. Тромб! Тромб! Тобі на Б. Тобі на Б, блядь. Мені на Б? На Б. Блядь, так буде. Я вже зіграв це. Цей, знаєш що? Вот, біопсія. Ні, то процедура. І так, глибинні пізнання Максима та лікарських... Бутун! А це, між іншим, також хвороба, через те, що організм думає, що він помирає. Тому, коли в тебе похмілля, я не знаю, мені старші хлопці розказували, бо я не живаю, я за здоровий спосіб життя. Я якась ним тоді був. Так. На мене надихали тоді. То, знаєш, тебе більше бажання до репродуктивної функції. До води. Сексу хочеш дуже сильно. З похмілля. Тому що організм вважає, що він... Здоров'я сексу хочеш. А йому постійно хочеться, він молодьош. Тобі теж хочеться постійно. А не завжди можу. Ну. Тобі теж хочеться. А ти звідки знаєш? Ну, бо бачиш. Я просто кажу, що організм, що він помирає і намагається якимось чином, знаєш, з останніх сил. Ну, ще, окрім будуна, окрім сексу, хочеться при будуні їсти дуже таку хімію, якусь хіматуру. Макдональд. Тут могла бути ваша реклама. От шаурму. Але квадрат піца. Ну, квадрат піци, звичайно, це можна їсти не тільки при будині, а завжди, абсолютно. А пасувало би їсти на при будині, щоб відчути максимальну смак. Так. Бодя, ми до якої цифри підходимо? Там, ну, у нас ще є 6600, не доходимо? І шаурма. Ви рухаєтеся в правильному напрямку, але потрібно повільно, ще раз нагадати повільно. За те, щоб люди донатили. Це важливо. А, друзі, тут же ж яка суть? Нам обов'язково треба вашу активну донатську ініціативу. І позицію. І позицію про українську, очевидно. Будь ласка, донатьте через те, що нам потрібно зібрати для стендап батл клабу і для всіх їхніх проєктів техніку, щоб вони могли більше продукувати хорошого, якісного, доброго, потішного, а і що найважливіше, україномовного, українського і, власне, проукраїнського продукту в мережі. Дякую за увагу. Мікрофони досі не працюють, ми просто їх тримаємо для понтів. А працює. Нам треба мікшер. Це називається відеомікшер. Перепрошую, Вадим, відеомікшер. А це є приціл, до речі. Це є приціл військовий такий. Мені дуже подобається, що, ну, типу... Це називається каліматор! Дивись, приціл намальований тут, поставили отак, блін, до камер. Це є приціл, і він тут стоїть. А, до речі, він вже довго стоїть, я не знаю. І ми ще розігруємо марочку, якщо... Так, за найбільший донат в цій годині, марка другої серії, русський воєнний корабль, все, переможець її забирає. Так.
ми розігруємо так, що ну, і у вас є шанси, можливість, так що, будь ласка, чим більший донат, тим більше шансів отримати марочку особисто від Валентина Сергійчука і від Валентина Сергійчука родини. Хай буде так. Хай буде так. І бо, ключі, і ключі від квартири від Володимира Жогла. Будь ласка, в мене отака квартира синього кольору. Приходь. Легко знайти. Квартира синього кольору. Чай можна взяти, відкрити і подивитися, що валіка налічна. Налічна. Ні, такі, знаєш, люди, от... А є інші люди, яких я люблю, яких ти 10 років не бачив. От я нещодавно побачив однокласника, я підійшов до нього, і він так, знаєш, типу, це люди, які... розповідають, а коли тебе щось питають, ти починаєш відповідати, він такий, ніхуя не цікаво, я на рибі вчора був. Знаєш, і він від ляща переходить до, ну, я не знаю, до колаєдера, блядь. От ти кажеш, арестовуєш, блядь. Ну, а you, мой таран? А я стою, кажу, Роман, тобі скільки, 101 ну, рік, блядь, тебе історії не закінчуються. А там такі, ну, стрибки, потім, гей, блядь, пішов. І такі собі історії. І типу... пішов знов на 10 років, збирати історії, блядь. Просто в майбутнє. Так. А, є такі люди? А ти розказуєш, ти вийобуєшся щось перед старими однокласниками чи ні? Своєї? Чим я маю вийобуватись? Нема чим? Ну, мене... ну, типа, я не маю дрібних, бля, того. Ну, ні, ми вже зі своїми збираємося і граємо гру, блядь, там, тромбон тобі набив, блядь. Ну, да? Типу, тромб, точніше. А хто найуспішніший однокласник? Та ні, чого вийобуюсь? Я був на зустрічі, в кого нема тромбу. Критерій успішності. Ну, хто ну, успішний от, через, то, в нього, через то, що в нього п'ятеро дітей. Це успішно. Вийобуєш, по-перше, до речі. Хтось має нові джинси, хтось навіть етикетку не знімає, що всі бачили, що нові джинси. І то, це дуже ні, до речі, я повийобувався перед однокласниками. Я прийшов на зустріч випускників на 15 років в сорочці, блядь. А, я пам'ятаю. О, ні, ну це вже наїбо. Це вже дуже круто було. Люди були з коп'ями, блядь. Але сказав, що я... З луками, а людина прийшла в сорочці, блядь. Дипломат. І знаєш, що сказав? Я попередні роки не приходив, бо був на роботі, блядь. А яка в тебе робота? Я блокирую мікрофон, десь взяти. Я був на роботі, блядь. Я працюю в сорочечній. Та ні, то ж максимально... Я був на роботі. Я був на роботі. Так це ж максимально смішно. У мене колись на одній роботі був шеф, і він приїхав перевірити, як ми працюємо, і я думав, що за бомж стоїть. Не треба, а, ну, тут, до речі, не треба так про притулу зараз. Не ті, хто мають бабки, вони не виглядають на тих, хто має бабки. І це максимально круто було, розумієш? Тому скільки? Бо якщо в тебе є $700, бля. Ні, є місця, де ти можеш повойовуватись. Ну от, ну. Млинів. Ну, да, далі. Давидів. Давидів. Ні, ну це ж максимально купово. І обмінний пункт. Наприклад, я знаю, от дивися, Сокільники – це от селище Вийом. Ні, ну не тільки. Малечкові чи Сокільники, Малечкові чи так. Це от чого, селище, типа, це вийоб. Ну, жити в Сокільниках, це вже вийобуєшся. У мене є один... так у Львові прийнято думати. Хороший знайомий. Да. Я не знаю, чи це вийобуватись, але коли ти людину нічого не питаєш, а він тобі каже, 7 справ сьогодні зробив, да. Починає їх розказувати. Ну отак, ти такий вийбав. А він священник. В тому числі такий теж, я таких теж знаю. Ну це ж тупо. Просто дуже дивно, ну критерій успішності, знову ж таки, ми зачепили цю тему. Дивись, от в мене є знайомий, до прикладу, мій однокласник. Я вважаю його максимально успішним, я про Андрія Трусенчука. Андрюха, якщо ти дивишся, будь ласка, задонать гроші, бо я знаю, в тебе соточка десь завалялася. Він максимально успішний через те, що він в Млинові відкрив свою справу і наняв декілька людей на свою роботу. Декілька охоронців, бо незаконно. Ні, декілька людей наняв, які в нього офіційно працюють. І він раніше працював в БТІ, потім він поїхав, отримав ліцензію і зараз робить, по суті, те саме, тільки приватно. І в нього купа роботи. Він успішний? Так. Так. Я вважаю, роботи? Що він успішний через те, що він зайнятий постійно, і він робить добрі справи для людей, плюс він роботодавець, він успішний. До речі, так, в нього купа роботи і купа проблем, бо Володя розказав на всю країну, чим він займається зараз. Це приватний бізнес. Ну, це критерій для кожного особливо інший. Так, критерій успішності – це дуже дивно. Воно ж внутрішнє має бути. Ти сам собі ставиш маркери. Ну і плюс банальна штука, типу, ти успішний можеш бути для людей, а для себе ніхіра. Це от правильно. Ти кажеш, ти сам собі маєш це ставити. Це як зі свічками від Ємрою. Ти сам собі маєш це ставити. А хочете скажу вам? Або пластир, блядь. Або пластир. Тут або свічки, або пластир, будь ласка. Молодіж, я вам скажу одну штуку. Так, іначе. Слухайте, перед Новим роком, перед цим Новим роком, я собі в блокноті написав всі справи і цілі, які я хочу виконати за цей рік. Хуйово, бо блокнот. Треба мати смартфон вже. Ні, смартфон. А, я зрозумів, добре. Ну, кажи, Вадим, мені цікаво. Плюс кофта. Ні, хочеш, скажу вам, як є? За 3 місяці в мене вже це все здійснилося.
За все, час ставити нові цілі. Молодець, це занадто короткі. А в тебе що було? Настало літо. Я, звісно, неймовірно радий бачити і то, як ваша комунікація несеться, але соковита година, коли ви сиділи, підбігаєте до свого логічного завершення, і хочеться підбити підсумки по донатах. Окей. В нас є донат в вигляді 1000 гривень від Сергія Юшкевича, який написав дует «Кравець і Жогло» – це топ. Привіт вам, хлопці. Вибач, Валік. Блять, Жогло Трухінський. Дякую, це гарний донат. Вибач, Валік, дякую, батько. Є донат від «Небезпека» – 200 гривень. Обережно, мужики, там взагалі хтось до вас пристроюється в білому одязі. Це смішко, ну люди. Ну, або Дмитрович, містер охуєнний. Хто тільки що включив, це смішко, людям ще не викупають. Містер охуєнний скинув 1000 гривень. Пан Дзюнько, допоможу знайти штани в Чернігові. Я вже маю ті штани, я загубив Чернігові штани. Супер. Хлопці, майбутній галичанин, 200 гривень. Хочу стати галичанином. Приєднайте Дніпро до себе, будь ласка, бо заїбали оті принципові, яким мова ніколи не на часі. О! І вообще, у нас демократія, блядь. Що за сепаратизм почався? Все дуже просто. Хочеш відчути себе галичаном, просто вийди, обістри всю свою родину, але випий філіжанку кави. Все, ти галичан. І перезвери до Філатова. На даний момент на Donate.ua у нас є 3890, а на Монобанку підраховує вища адміністративна ланка. Оскільки у нас є деякі донатів по 1000 гривень, але першим був ваш прихильник, який надіслав нам 1000, напиши нам у Директ Інстаграму, щоб забирати Марку. Дякуємо тобі. Також дякую. Ваш прихильник, Марочка, тобі дякую. Сумарно, у нас на момент зібрано 5510 гривень. О, майже дійшли до мікро. Касарик 100 би ще. Ще би 1100. Чуєте? А давайте ми досидимо до цієї межі і підемо, ні? 1003. У нас є графік, згідно якого ми рухаємося. Все правильно, все має бути структуровано. Це вам тут не жарти, тут все серйозно. То як 64-та маршрутка. От, власне, так. Дякую хлопцям. Скажіть, будь ласка, хлопці, якісь, можливо, Вальон, Володимир, можливо, якісь... А можете не всі, блядь, говорити зараз? Чекайте, що я маю зробити? Де? Отут? Так. 5500. 510. Все, це є, це зафіксовано. То що, година пройшла, нам треба йти? Але якщо я не хочу. Чекай, тут треба якось... Продовжуй. Ти ще вернешся, повір мені. Ти ще вернешся, хлопці, прощальне слово гарне глядачам. Я не хочу ніякого прощального слова казати. Що мені сказати? Яке слово? Я прощального слова не хочу казати. Я хочу казати слово від... Полку Ігорю. Від щирого серця. Хотів би, але то трошки затягнути. А ну, процитуй, блядь, якраз до 10 вечора. Трошки, може, пісні пуза? Ні, трошки я вам розкажу про те, що я хочу, аби ви всі знали, що всі, хто зараз дивляться цей стрім, всі, хто долучається, всі, хто буде долучатися протягом 7 годин цього стріму. Всі, хто буде впродовж 7 годин цього стріму, треба дуже важливо розуміти, що ви підтримуєте український продукт на платформі YouTube, і це прекрасно. І з вашою допомогою ці дивовижні хлопці з Stand-Up Battle Club будуть мати можливість робити більше, якісно, хорошого. І ще краще. Хотів би сказати, що я, наприклад, би підтримав те, щоб Вадим сидів до 10 години і його не міняти. Я не погоджуюсь. Вадим, а це нас не єбе. А ми, в свою чергу, дякуємо хлопачкам Валіку і Жорсті. Те саме шоу, слідкуйте за їхніми соціальними мережами. Приходьте на концерти, тому що хлопачки пробують українські, то і мої куми, а то мій любовник.